Книга четверта, друзі, абетки. Розділ перший Гурток, який мало не став історичним. В цю таку байдужу на вигляд епоху почувався проте невиразний революційний трепет: Легкий вітерець з глибин 1789-го. І 1792 років віяв у повітрі, молодь нехай дарують нам на слові, скидала шкуру. Люди перетворювались непомітно для себе просто через перебіг часу. Стрілка, що пересувається на циферблаті годинника, пересувається і в душах людей. Кожен робив крок уперед, який він мусив зробити. Роялісти ставали лібералами. Ліберали демократами то був неначе приплив, ускладнений тисячою відпливів відпливові властиво утворювати суміші, звідси й дивні мішанини ідей, обожували водночас і Наполеона і Свободу. Ми пишемо тут історію То були тогочасні міражі, погляди мають свої фази. Вольтерівському роялізмові відповідав не менш чудний бонапартийський лібералізм, інші угрупування були серйозніші, там досліджували суть принципу, там вивчали право, там захоплювались абсолютним, передбачаючи незліченні можливості. Абсолютне самою своєю недвижністю штовхає розуми до небесної блакиті і змушує їх. Заноситися в безмежність ніщо так не зроджує мрії, як догмат, і ніщо так не зроджує майбутнє, як мрія сьогодні утопія, завтра плоть і кров. Передові погляди використовували таємні засоби. Зародок таємниці загрожував існуючому ладові підозріливому і скритному. Ознака надзвичайно революційна. Секретні заміри влади зустрічаються в мінних галереях з секретними замірами народу, зростаючі повстання перекликаються з підготовлюваними державними переворотами, у Франції не було тоді таких широких підпільних організацій, як німецький Тугенбунд або Італійські Карбонарії, але то там, то тут починали розгладжуватись ходи підкопів, в Ессі. Зароджувалась когурда. в Парижі серед інших об'єднань такого роду існувало товариство друзів абетки. Що ж таке являли собою ці друзі абетки? Товариство, яке око людське мало за мету навчання дітей, а в дійсності виховування дорослих. Вони оголошували себе друзями абетки. А абетка то був народ. Вони хотіли підняти його, але сміятися з такого каламбуру було б помилково. У політиці каламбури відіграють важливу роль приклади тому кастратус ад кастра, тобто скопець біля вогнища, що зробив Нарсеса начальником армії, Барбарі ет Барбаріні», тобто Варвари та Барбаріні». Фуерос і Фуегос. Петрос супер Петрам», тобто ти, Петре, і на сім камені Євангеліє від Матвея, і так далі, і тим подібне. Друзів абетки було небагато то було таємне товариство в зародковому стані. Ми сказали б навіть просто компанія якби компанії давали героїв. Сходились вони в Парижі в двох місцях біля ринку. В пивничці під назвою Коринф, про яку мова йтиме далі. І біля Пантеона в маленькому, тепер зруйнованому кафе на Майдані Сен-Мішель, що звалося Кафе Мюзен. Перше з цих місць для зборів було поруч з робітничими кварталами, друге студентськими. Таємні збори друзів абетки відбувалися звичайно в задній кімнаті кафе Мюзен. В цій кімнаті, досить далекій від загальної зали, і з'єднані з нею дуже довгим коридором, були два вікна і вихід на потайні сходи, що виводили на вуличку де гре тут курили, тут пили, тут грали, тут сміялися, тут голосно розмовляли про все звичайне, і пошепки про інше. На стіні висіла стара карта республіканської Франції яка була достатнім приводом, щоб викликати підозру в агента поліції. Друзі абетки були здебільшого студенти, які приятелювали з кількома робітниками, ось імена найголовніших вони певною мірою належать історії Анжоль Рас, Компфер, Жан Прувер, Фейлі, Курфейрак, Багорель, Легль, Жолі, Грантер. Ці молоді люди жили так дружно, що становили немов одну родину. Всі вони, за винятком легля, були з півдня. То був видатний гурток. Він зник у невидимих проваллях, що ззаду нас. Дійшовши до цього місця нашої драми, може, корисно було б кинути промінь світла на ці юні голови, перше ніж читач побачить, як вони занурюються в морок трагічних подій. Анжель Рас, названий першим ми побачимо далі чому був єдиний син заможних батьків. Анжель Рас був чарівний молодий чоловік, який міг стати страшним, гарний, як ангел, він був суворим Антонієм. Побачивши задумливий погляд його очей, можна було б сказати, що в якомусь з попередніх перевтілень він пережив революційний апокаліпсис. В ньому нібито зберігалися традиції свідка того апокаліпсису він знав усі дрібні деталі цієї великої книги, у нього була вдача первосвященника і воїна, дивна в такого юнака, він немов правив службу, воюючи в даний момент солдат демократії, понад цим моментом служитель культу ідеалу. У нього був глибокий погляд. Трохи червоні повіки, товста, що не раз кривила презирливу гримасу нижня губа і високий лоб, високий лоб на обличчі це те саме, що широкий обрій у ландшафті, як багато молодих людей кінця минулого і початку теперішнього сторіччя, що рано вславилися, він пережив бурхливу молодість, свіжу проте, як у юної дівчини, і нерідко бліднішав. Згадуючи про щось бувши вже мужем, він здавався дитиною. Мавши 22 роки, виглядав на 17. Анжель Рас був серйозним і нібито не знав навіть про існування жінки. Він мав єдину пристрасть, справедливість, єдину думку подолати перепони. На Авентінському пагорбі він був би Гракхом у конвенті Сен-Жюстом. Він ледве помічав квіти, не цікавився весною, не чув співів птахів. Відкриті груди Евеліни не зворушили б його, як не зворушили вони Арістогітона. Для нього, як і для Гармудія, квіти годилися лише на те, щоб ховати в них меч. Він був суворий у радощах. Перед усім, що не було республікою, він скромно спускав очі. То був мармуровий закоханець у свободу. Мова його була суворо натхненна і бриніла, як гімн, іноді в нього несподівано, неначе розгорталися крила, горе любовній інтризі, яка наважилася б зачепити його. Якби якась гризетка з майдану Камбре або з вулиці Сен-Жан де Бове приваблена цією постаттю юного школяра, цими манерами пажа. Цими довгими білявими віями, цими блакитними очима, цією пишною шевелюрою, цими рожевими щоками, цими свіжими губами, цими чудовими зубами, поважилась на цю вранішню зорю і схотіла б перевірити на ній вплив своєї краси, то здивований і страшний погляд Анжоль Раса враз показав би їй безодню. І навчив би дівчину не плутати галантного Херовима або Марше з жахливим херовимом Езекіїля. На відміну від Анджоль Раса, який репрезентував логіку революції, компфер репрезентував її філософію. Між логікою і філософією революції, різниця полягає в тому, що логіка її може призвести до війни, а філософія. Може призвести тільки до миру компфер доповнював і виправляв Анжель Раса. Він був не такий високий, зате ширший. Він хотів, щоб людей навчали великих принципів загальних ідей він казав революція, але цивілізація. І з цієї стрімкої гори відкривав широченні блакитні горизонти. Через це в усіх поглядах компфера. Було щось доступне та здійсненне. Під час революції, очолюваної компфером, дихалося б легше, ніж під час революції, очолюваної Анжель Рас Анжельрас уособлював божественне право в ній компфер природне перший примикав до Робесп'єра, другий до Кондорсе. Компфер більше, ніж Рас, жив життям усіх. Якби цим двом молодим людям судилося увійти в історію, то перший уславився б як праведник, а другий як мудрець. Рас був мужніший, компфер людяніший, вір, тобто людина і муж ось справді різниця між ними компфер був настільки лагідний, скільки анжольрас через свою природну чистоту був суворий. Він любив слово громадянин, але віддавав перевагу слову людина він охоче сказав би омбре, як іспанці, тобто, що значило б і людина, і муж. Він читав усе, відвідував театри, слухав публічні лекції, вивчав поляризацію світла за Араго, захоплювався Жофруа сен ілером коли той пояснював функції сонних артерій. Зовнішньої та внутрішньої, перша з яких обслуговує обличчя, а друга мозок. Він був у курсі всіх справ, невідступно стежив за наукою, співставляв Сен Сімона з фур'є, розшифровував іерогліфи, розбивав гальки, які знаходив, і розбирався в геології, на пам'ять малював шовкопряда. Вказував на помилки щодо французької мови в академічному словнику, вивчав п'єси Гюра і Далеза, нічого, навіть чудес не стверджував, нічого, навіть привидів не заперечував, переглядав комплекти Монітера, думав. Він заявляв, що майбутнє в руках шкільного вчителя і займався питанням освіти. Він хотів. Щоб суспільство безнастанно працювало над піднесенням інтелектуального і морального рівня народу, над культивуванням науки, над поширенням ідей у масах, над духовним розвитком. Його лякало, що сучасна вбогість методів, бідність літератури, обмеженої двома трьома так званими класичними сторіччями, тиранічний деспотизм офіційних педантів, Схоластичні забобони та рутина можуть зробити з наших колежів устричні садки. Він був учений, точний, багатогранний дослідник, і разом з тим мрійник аж до химер, як казали його друзі. Він вірив усі ці химери, в залізниці, в знищення страждань хірургічними операціями, в фотографію, в електричний телеграф, в керовані людиною повітряні кулі. Він не боявся фортець, скрізь побудованих проти роду людського суєвір'ям, деспотизмом та упередженням. Він належав до тих людей, які думали, що наука здобуде всі позиції Анжоль Рас був вожаком, компфер провідником разом з одним хотілося битись, разом з другим іти. Це зовсім не значить, ніби компфер був нездатний до бою. Він не відмовлявся битись перепонами, атакувати живою силою та підкопами, але йому більше подобалось вести людський рід до призначеної йому долі поволі, шляхом поширення та популяризації позитивних знань. Якби йому довелося вибирати, він вибрав би звичайне освітлення, а не полум'я пожежі безсумнівно, освітлить і пожежа. Але чому не почекати сходу сонця? Вулкан, правда, дає світло, але зоря освітлює ще краще компфер, ймовірно, білості гарного віддав би перевагу над сяйвом прекрасного світло, затьмарене димом, прогрес, куплений ціною насильства, задовольнили б цей ніжний, серйозний дух тільки наполовину, вторгнення народу стрімголов у істину. Новий 93-й рік лякало його. А втім, застій лякав його ще більше в ньому він відчував гниття і смерть Він більше любив піну, ніж м'язми, потік більше, ніж клоаку, аніагарський водоспад більше, ніж манфоконське озеро. Одним словом, він не хотів ні зупинки, ні поспіху. Тоді як його бурхливі друзі по рицарському закохані в абсолют обожували і викликали блискучі революційні події, компфер схилявся в бік прогресу, може, холодного, але чистого, методичного, але бездоганного, флегматичного, але незворушного. Компфер ладний був молитися, щоб майбутнє прийшло усій своїй чистоті. І щоб ніщо не бентежило чеснотливої еволюції народів. Добро мусить бути невинне, завжди говорив він. І справді, коли велич революції полягає в тому, щоб, дивлячись на блискучий ідеал, пориватись до нього крізь огонь грози із закривавленими руками, то краса прогресу в його незаплямованості, між Вашингтоном, представником одного. І Дантоном, втіленням іншого, різниця така, як між ангелом з крилами лебедя, і ангелом з крилами орла. Жан Прувер був ще лагіднішим, ніж компфер. Він називав себе жеганом, задовольняючи скороминущу фантазію, яка домішувалась до могутнього та глибокого руху, що спричинявся до такого потрібного вивчання середньовіччя. Жан Провер був закоханий, вирощував квіти в горщику, грав на флейті, писав вірші, любив народ, жалів усіх жінок, плакав над дітьми, довірливо плутав Бога з майбутнім і гудив революцію за те, що через неї впала царственна голова Анрешеньє. Його м'який голос іноді раптом ставав мужнім він був широко освічений. І мав право називатися ерудитом і орієнталістом. Але насамперед він був добряга і в поезії найбільше любив грандіозне, що цілком зрозуміло для тих, хто знає, яка близька добрість до величності. Він знав італійську, латинську, грецьку та єврейську мови, і користався своїми знаннями для того, щоб читати тільки чотирьох поетів Данте, Ювенала. Есхіла і ісаю з французьких письменників він віддавав корнелові перевагу над расіном, а Агрі під опіньє над корнелем. Він любив блукати по зарослих вівсом з волошками полях і цікавився хмарами майже так само, як і подіями. Його займали з одного боку людина, з другого бог він або вивчав, або споглядав. Цілими днями обмірковував він спеціальні питання заробітної плати, капіталу, кредиту, шлюбу, релігії, свободи мислення, свободи кохання, виховання, кари, бідності, об'єднань, власності, виробництва та розподілу, загадку, яка обгортає мороком увесь людський мурашник. А ввечері Жан провер дивився на зорі. Ці колосальні істоти, який анжоль Рас, він був заможний і єдиний син, говорив він тихо, нахиливши голову і спустивши очі. Ніяково всміхався, одягався погано, був незграбний на вигляд, легко червонів. Він був дуже сором'язливий, але безстрашний. Фейлі, робітник віяльник з фаху, був кругом сирота. Ледве заробляв по три франки на день і жив єдиною думкою визволити світ. Турбувала його правда ще одна думка вчитися, але це він теж називав визволятися він самотужки навчився писати та читати, і всі свої знання набув сам. У нього було великодушне серце він готовий був обняти безкрай. Цей сирота всиновлював народи. Не мавши матері, він думав про батьківщину він хотів, щоб на землі не існувало людини, у якої не було б батьківщини. З божественною проникливістю простолюдина, він плекав у собі те, що ми звемо ідеєю національності він вивчав історію спеціально для того, щоб як знавець обурюватися цією справою. У цьому гуртку молодих утопістів, зайнятих насамперед Францією, він репрезентував інші країни. Найбільше цікавили його Греція, Польща, Угорщина, Румунія та Італія. Він вимовляв ці імена постійно до речі, і недоречі, з упертістю прямодушної, справедливої людини, насильства Туреччини над Грецією і Фесалією, Росії над Варшавою. Австрії над Венецією призводила його до розпачу, особливо події 1772 року, тобто поділ Польщі. Він був проречистий проречистістю справедливо обуреного, а ця проречистість найвища. Він міг говорити без кінця про цю підлу дату 1772 рік. Про цей доблесний народ, придушений через зраду. Про цей злочин, вчинений у трьох, про цю потворну пастку, первообраз, зразок усіх інших придушень, яких потім зазнали стільки благородних націй, і які, сказали б, викреслили їх з числа народжених. Всі сучасні соціальні злочинства походять від розділу Польщі. Розділ Польщі це теорема, а всі теперішні політичні лиходійства висновки з неї. Вже цілі сто років кожен деспот, кожен зрадник візує, засвідчує, контрасигнує і парафує не вар'єнтур, тобто без змін розділ Польщі. Коли перегортаєш папку з справами сучасних здирництв, то на першому місці знаходиш це здирництво. Віденський конгрес зібрав усі відомості про це злочинство, перше ніж завершити своє. 1772 рік це переможний крик мисливця, що загнав Оленя. 1815 -й. поділ здобичі. Так звичайно говорив Фейлі, Цей бідний робітник став захисником справедливості, і вона винагороджувала його, роблячи великим. І справді у справедливості є щось вічне Варшава не може стати татарською, як Венеція. Не може стати німецькою. Королі даремно витрачають на це свої сили і свою честь. Рано чи пізно, а затоплена батьківщина знову виринає і плаває на поверхні. Греція знову стає Грецією. Італія знову стає Італією. Протест справедливості проти факту живе завжди. Крадіжка цілого народу не взаконюється правом давності. У цих історичних шахрайств нема майбутнього З нації не можна спороти мітку, мов з хусточки. У Курфейрака був батько, що звався Де Курфейрак. Однією з помилок буржуазії часів реставрації в питанні аристократизму та дворянства була віра в частку Де. Ця частка, як відомо, нічого не означає. Але буржуа часів міневри складав їй таку велику ціну, що дехто вважав за необхідне відмовитися від неї, де Шовлен став називатися Шовленом, Де Комартен Комартеном, Констан де Ребек – Бенжаменом Констаном, де Лафаєт Лафаєтом, де Курфейрак не хотів пасти задніх і звався просто Курфейраком. Стосовно курфейрака, ми могли б, мабуть, обмежити нашу подальшу розповідь таким посиланням Курфейрак дивись Толомієс. У Курфейрака була та юнацька дотепність, яку можна назвати скороменущою вродою розуму. Згодом вона погасає як миловитність кошеняти, і вся принадність її в тих, хто має дві ноги, сходить нарешті на буржуа, а в тих, хто має чотири на кота такого роду розум перетинає цілі школи, цілі послідовні зібрання студентства, і передається у молоді від покоління до покоління, переходить з рук до рук, квазі курсорес, тобто незмінно, залишаючись майже тим самим. Отож, казали ми, чуючи курфейрака в 1828 році. Кожен подумав би, що чує Толомієса в 1817-му. тільки курфейрак був чесний хлопець. Незважаючи на зовнішню схожість їхніх розумів, між ними існувала велика різниця в них сиділи зовсім неоднакові люди в Толомієсі прокурор, а в Курфейракові паладин. Анжель Рас був вожаком, компфер провідником. А курфейрак. Центром. Інші давали більше світла, він більше тепла. В усякому разі, він мав усі властивості центра округлість і випромінювання. Багорель брав участь у кривавому заколоті, що мав місце в червні 1822 року з приводу похорону молодого лальмана. Багорель мав гарну вдачу і любив погане товариство. Був чесний, марнотрат і щедрий, базікало і красномовний, сміливий і зухвалий, найкращий у світі хлопець. У нього були незвичайні жилети і найчервоніші погляди він був великий забіяка, тобто любив найбільше скандали, ще більше повстання і ще більше революцію. Він завжди був готовий розбити шибку, розібрати брук. Скинути уряд, щоб подивитись на наслідки. Він уже одинадцятий рік був студентом. Він тільки нюхав право, але не вивчав його. За девіз собі, він узяв ніколи не бути адвокатом, а за герб нічний столик, з якого визирав ковпак. Проходячи повз школу права, що траплялося з ним рідко, він защіпав на всі гудзики свій сюртук. Пальто тоді ще не було винайдене, і вживав запобіжних гігієнічних заходів. Про портал школи, тобто головний вхід, він казав Який гарний старик. А про декана пана Дельвенкура який монумент. В лекціях він бачив тільки сюжети для пісень, а в професорах для карикатур. Він проживав, нічого не роблячи, досить великі гроші, щось коло трьох тисяч франків. Які щороку присилали йому з дому, батьки у нього були селяни, і він зумів прищепити їм повагу до їхнього сина. Він казав про них вони селяни, а не буржуа, і тому не дурні. Людина не стала, багорель ходив по різних кафе, тоді як інші мали якісь свої звички, у нього їх не було. Він фланірував бродити це властивість людська. Фланірують парижани. Розум у нього був досить проникливий, і думав він більше, ніж то здавалось. Він зв'язував друзів абетки з іншими групами, які не оформились, але мали накреслитись згодом. Серед цього конклаву була одна лиса голова Маркіз Даваре, якого Луї XVIII зробив герцогом за те. Що Маркіз допоміг йому сісти в найманий кабріолет у той день, коли він емігрував, оповідав, що в 1814 році королю, який, повертаючись до Франції, висідав у кале, подав прохання якийсь чоловік. Чого ви просите? спитав король. Поштове бюро, сір. Як ваше прізвище? «Легль». Король насупив брови, глянув на підпис. І побачив, що прізвище прохача написано Лезгле. Така небонапартиська орфографія зворушила короля, і він почав усміхатися. Сір, вів далі прохач. Мій предок був псар легельне ім'я. Звідси й походить моє прізвище Легель, скорочене Легель, яке неправильно пишуть «лайгле». Тут король перестав усміхатися, але пізніше. Дав таки цьому чоловікові поштове бюро в МО, чи то свідомо, чи то помилково. Лисий член гуртка друзів абетки був сином того легля і підписувався легель з мо. Товариші для скорочення звали його Босюе. Босюе був веселий невдаха. Особливість його полягала в тому, що йому не щастило 25 років він уже був лисий. Батько його нажив собі нарешті будинок з землею, а син поспішив зараз же втратити і будинок, і землю, вплутавшись у якусь сумнівну спекуляцію, і йому не залишилось нічого. Він мав і знання, і розум, але йому не щастило, всі його обдурювали, все, що він будував, завалювалося. Рубаючи дрова, він неодмінно врізував собі руку. Якщо в нього була коханка, він незабаром з'ясовував, що й у неї є свій коханець, щохвилини на нього спадало якесь лихо. Звідки і його веселість? Я живу під дахом, з якого завжди зриваються черепиці, казав він. Мало дивуючись ударів долі, бо всякий нещасливий випадок був уже передбаченим, він приймав їх спокійно і сміявся з них, як той, хто розуміється на жартах. Бо Сюе був бідний, але його запас гарного настрою був невичерпний. Він швидко доходив до останнього су і ніколи не доходив до останнього вибуху сміху. Коли до нього приходила біда, він дружньо вітав цю стару знайому він поляскував по череву катастрофи, був з недолею за панібрата настільки, що називав її зменшеним ім'ям. Здорово, лишенько, казав він. Ці переслідування долі зробили його винахідливим у нього завжди було щось в запасі, він сидів без грошей, але знаходив засоби робити безумні витрати. Одного разу він за вечерею проїв з якоюсь цокотухою цілі сто франків, і посеред оргії промовив такі пам'ятні слова Ану, стягни з мене, чоботи, п'ятилуєдорова дівко. «Босюе?» сьо... Повільно наближався до адвокатської професії. Вчився він як і багорель. Помешкання в Босюе було не дуже добре, а іноді не бувало й ніякого він жив то з того, то з того, найчастіше ж у Жолі. Жолі вивчав медицину і був на два роки молодший за босюе. Хоч і молодий, Жолі являв собою тип удаваного хворого медицина. Дала йому тільки те, що він став більше хворим, ніж лікарем він мав тільки 23 роки, а проте знаходив у собі всілякі хвороби і цілі дні розглядав у дзеркалі свій язик. Він твердив, ніби людина намагнічується, як магнітна стрілка, і в кімнаті у себе ставив своє ліжко головою на південь, а ногами на північ, щоб уночі циркуляції крові в його тілі. Не перешкоджав великий магнетичний струм земної кулі. Під час грози він завжди мацав собі пульс. А втім, з усіх він був найвеселіший. Всі ці невідповідності, молодість, манія хвороби, малосильність і веселість добре уживалися в ньому, і в результаті він був ексцентричною, але приємною людиною, і товариші. Щедрі на крилаті приголосні назвали його Жоллі. Ти можеш полетіти на чотирьох Ел. казав йому Жан Провер. Жолі мав звичку кінчиком тросточки доторкатись до свого носа, що вказує на проникливий розум. Всі ці такі різні молоді люди, про яких, однак, треба говорити тільки з пошаною, мали спільну релігію, прогрес. Всі вони були законними синами французької революції, найлегковажніші з них ставали серйозні, вимовляючи дату 1789. Батьки їхні залишались або були колись фальянтинцями, роялістами, доктринерами, але то було маловажно така мішанина поглядів не обходила їх це було перед ними, а вони були молоді. В їхніх же жилах текла чиста кров твердих принципів вони однаково служили непідкупному праву та безвідмовному обов'язкові. Згуртовані і об'єднані єдиною таємницею вони потай створювали ідеал між усіма цими палкими серцями і переконаними розумами був проте і скептик як він потрапив туди по контрасту. Звався він Грантер і підписувався, звичайно, загадковим Р. Грантер боявся вірити в будь що. Це був один з тих студентів, які під час учення в Парижі засвоїли найбільше він знав, що найкращу каву подають у кафе Ламблен, що найкращий більярд у кафе Вольтер, що в ермітажі на бульварі Мен добрі галети і добрі дівчата. Що в тітки саге, курчата акхапудин, чудова риба по матроськи біля кюнецької застави, непогане біле венце біля комбатської застави. Словом, він знав затишні куточки, а на додачу ще й знав єдиноборства, умів танцювати, досконало володів києм і до того ж любив випити. Він був надзвичайно потворний. Найгарніша черевичниця цього часу Ірма Буассі, обурена його потворністю, висловила таку сентенцію Грантер неможливий. Але це не спантеличило самовпевненого грантера. Він пильно та ніжно дивився на всіх жінок з таким виглядом, немов хотів сказати, коли б я схотів, і намагався переконати товаришів, що має скрізь великий успіх. Слова, права народу, права людини, громадський договір, Французька революція, республіка, демократія, людство, цивілізація, релігія, прогрес для Грантера не означали майже нічого. Він усміхався, коли чув їх скептицизм, ця костоїда розуму не залишив у ньому незайманою жодної ідеї. Він жив іронією. І його аксіомою було певне тільки одне моя повна склянка. Він глузував з самовідданості в усіляких партіях, глузував з батька і з сина, з Робеспєра і з Луазероля. Багато вони виграли тим, що померли, кричав він, а про розп'яття казав Ой шибаниця, що має успіх. Гульвіса картяр розпусний, часто п'яний. Він дратував наших юних мрійників тим, що постійно наспівував Люблю дівчат, люблю вино. На мотив, хай живе Генріх IV. Проте цей скептик мав фанатичну прив'язаність, але не до якоїсь ідеї, догмату, мистецтва або науки, а до людини, до анжольраса. Грандер любив, поважав і побожно ставився до нього. До кого з усієї фаланги абсолютних розумів приєднався цей анархіст, що сумнівався в усьому, до найабсолютнішого? Яким способом підкорив собі його Рас? Ідеями? Ні. Своїм характером. Таке часто спостерігалося скептик, який хилиться до віруючого. Це просто як закон додаткових кольорів нас притягає до себе те. Чого нам бракує? Ніхто не любить світла так, як сліпий. Карлик обожує тамбур мажора. Очі в жаби завжди зведені до неба. Чому? Щоб бачити, як літають птахи. У грантері плазував сумнів, і він з любов'ю бачив, як в анжольрасі ширяє віра. Його чиста, здорова, міцна, пряма, сувора, простодушна натура. Чарувала Грантера, хоч він і не усвідомлював цього як слід, і не намагався пояснити собі причин він інстинктивно захоплювався своєю протилежністю. Його кволі, несталі, безладні, хворобливі, безформні думки спирались на анжольраса як на хребетний стовп, його моральний рахіт шукав собі опори в цій твердості. Біля анжольраса. Гран теж ставав кимось. А втім, сама його вдача складалася з двох, нібито несумісних елементів іронії і сердечності. Байдужий він любив його розум обходився без віри, а серце не могло обійтися без дружби. В цьому глибока суперечність, бо прив'язаність теж віра. Така була в нього натура. Є люди, створені, здається, для того, щоб бути зворотнім боком інших це полукси, патрокли, нізії, евдаміди, гефестіони. Жити вони можуть, тільки притулившись спиною до когось іншого. Їхнє ім'я продовження, і пишеться воно завжди після сполучника і. Їхнє існування не їхнє власне це зворотний бік чиєїсь іншої долі. Одним з таких людей був грантер, він був зворотним боком анжольраса. Майже можна сказати, що близькість починається з літер абетки. За алфавітом О і П нерозлучні ви можете сказати або О і П, або Орест і Пілат. Грантер, справжній супутник Анжольраса, жив у цьому гуртку молоді більше йому нічого не було й треба. Він скрізь супроводив його, йому було приємно бачити крізь винні випари, як рухаються перед ним ці силуети, грантера, терпіли там за його завжди веселий настрій. Віруючий Анжоль Рас зневажав цього скептика, і як людина здержлива, цього п'яницю. Він ставився до нього з трохи гордим жалем. Грантер був пілатом, якого не визнавали. Постійно зносячи суворість анжольраса, жорстоко відштовхуваний, він знову повертався і казав про Анжольраса: Який прекрасний мармур. Розділ другий Слово на похорон Блондо, виголошене Босюе. Одного разу, зв'язаного, як побачимо, з подіями, про які розповідалося вище, замислений легользмо стояв, прихилившися до дверей кафе Мюзен. Він скидався на каріатиду, що відпочиває. Занурившись у свої мрії, дивився він на майдан сен Мішель. Прихилитись до чого небудь, це немов лежати стоячи, і мрійники люблять таку позу. Легельзмо без особливого суму думав про одну маленьку неприємність, яка позавчора спіткала його в школі права, і змінила його, правда, досить невиразні плани на майбутнє. Думки не перешкоджають кабріолетові проїхати повз мрійника, а мрійникові. Помітити той кабріолет. Легель розсіяно блукаючи поглядом навколо, побачив усе ж таки і крізь свої мрії двоколісний екіпаж, що їхав ходою і якось нерішуче Чого треба було тому кабріолетові? Чому їхав він ходою? Леголь глянув усередину. Там, поруч з візником, сидів молодий чоловік, а перед молодим чоловіком. Лежав досить великий дорожній мішок. Перехожі могли бачити пришитий до нього шматок картону, на якому великими чорними літерами було написано Маріус Понмерсі». Це ім'я змусило легля змінити позу. Він випростався і крикнув молодому чоловікові в кабріолеті Пане Маріус Понмерсі!» Кабріолет зупинився. Молодий чоловік. Теж здавалося, занурений у свої думки підвів очі. Ну, ви, пан Маріус, Понмерсі?» Мерсі. безсумнівно. Я шукав вас. заявив Легль змо. Мене? спитав Маріус. Це справді був Маріус, який покинув будинок свого діда і дивився тепер на фігуру, що її він бачив уперше. Я вас не знаю. Та я вас. відповів Легль. Маріус подумав, що зустрів жартівника, який хоче обдурити його тут же на вулиці. Настрій у нього в той момент був непідходящий для цього, і він насупив брови. Але гльзмо спокійно вів собі далі Ви не були позавчора в школі? Можливо. Напевне. Ви студент? спитав Маріус. Так, як і ви. Позавчора я випадково зайшов до школи. Іноді знаєте спаде таке на думку. Професор саме робив перекличку. А ви ж знаєте, які бувають вони кумедні в такий момент. Якщо вас не буде на трьох перекличках, вас викреслять з писку. 60 франків покотилися у безодню. Маріус почав прислухатися. Леголь вів далі. Перекличку робив блондо. Ви знаєте блондо. У нього дуже гострий ніс і тонкий нюх. І він з насолодою винюхує відсутніх. Він підступно почав з літери П. Я не слухав, бо немає нічого спільного з нею. Перекличка йшла непогано. Не викреслила нікого. Всі були присутні. Блондо сидів зажурений. Блондо, моє серденько. казав я собі. Ти нікого не стратиш сьогодні. І раптом блондо викликає Маріус Пон Мерсі. Ніхто не відповідає. Блондо повторює голосніше Маріус Пон Мерсі, і бере перо. Я не зла людина, пане, і подумав Ось милий хлопець, якого зараз викреслять. Увага. Це справжній молодець, бо він неакуратний. Це не найкращий учень. Не якийсь там протирало штанів, що сидить та вчиться. Не якийсь педантичний молокосос, сильний в різних науках та теології, Не якийсь там виглянсований дурень. Ні, це шановний летер, що фланірує, їздить за місто, має свою гризетку, залицяється до красунь і даної хвилини, може, сидить у моєї коханки. Врятуймо його, смерть блондо. А блондо тим часом умочив своє перо в чорне чорнило, яким викреслюють списку, перебіг своїм хижим поглядом по аудиторії і втретє повторив Маріус Пон Мерсі. А я й відгукнувся Тут. Ото вас, значить, і не викреслили. Пане. Почав був Маріус. А викреслили мене? додав Легль з Мо. Я не розумію вас, сказав Маріус. Легль провадив далі. А проте нема нічого простішого. Відповідаючи, я був біля кафедри і біля дверей, щоб зараз вже втекти. Професор досить пильно оглянув мене і раптом. блондо... Що має, очевидно, злісний нюх, про який говорить буало, перестрибує на «Л», А це моя літера. Я змо і звуся Легль. Легль. перебив його маріус. Яке гарне ім'я. Так ось блондо доходить до цього гарного імені і гукає Легль. Я відповідаю тут. Тоді блондо з лагідністю тигра дивиться на мене, всміхається і каже мені Якщо ви понмерсі, то ви не легль. Фраза, здавалася б, непочесна для вас, але катастрофічна тільки для мене. Після цих слів він мене викреслив. Я в розпачі, пане. скрикнув Маріус. Насамперед, перебив його Легель, я хотів би набальзамувати Блондо кількома почутими словами. Уявляю собі, що він помер. Це мало змінить його худорлявість, його блідість його холодність, його задубілість і його запах. І я кажу Ерудіміні квіюдікатістеррам, тобто вчіться, судячи землю. Тут лежить блондо Блондо-носач. Блондо-насіка. Віл Дисципліне, Бондісципліне, пес охоронець інструкцій, ангел переклички. Він був простий. Обмежений, точний, пунктуальний, чесний і огидний. Бог викреслив його так само, як він викреслив мене. Я в розпачі, повторив Маріус. Нехай це вам стане за наукою, юначе, сказав легль Змо. У дальшому будьте акуратні. Тисячу разів прошу пробачити мене. Не рискуйте більше тим, щоб викреслювали вашого ближнього. Я в розпачі. Леголь вибухнув сміхом. А я в захопленні. Я стояв на похилій площині, яка привела б мене до адвокатства. Це викреслення врятувало мене. Я відмовляюся від тріумфів у залі судових засідань. Я не боронитиму вдів і не нападатиму на сиріт. Ніякої тобі тоги, ніякого адвокатського стажу. Ось мене й вилучено. А за вилучення своє я повинен дякувати вам, пане понмерсі. Я збираюся навіть скласти вам подячний візит. Де ви живете? в цьому кабріолеті, відповів Маріус. Ознака великої заможності. спокійно сказав Легль. Поздоровляю вас, вам доведеться платити за квартиру 9 тисяч франків на рік. В цей момент з кафе вийшов курфейрак. Маріус усміхнувся сумною посмішкою. Я живу тут тільки дві години і хотів би перемінити квартиру. Але справа в тому, що я не знаю, куди й податись. Пане. втрутився в розмову курфейрак. Їдьте до мене. Право першості за мною, сказав Легль. Але в мене немає квартири. Замовчи, Босюе, мовив курфейрак. Босюе? повторив Маріус. Ви ж, здавалось, мені зветись Легль. Та ще й змо, відповів леголь. А метафорично Босюе. Курфейрак сів у кабріолет. Візнику, сказав він. Готель Порт Сенжак. І того ж таки вечора маріус оселився в одній з кімнат готелю Порт Сенжак поруч з курфейраком. Est O